Нагадаю, що в поточному році ми суттєво збільшили фінансування сектору національної безпеки та оборони. Мова йде про те, що уряд на 16 мільярдів гривень збільшив загальний обсяг оборонного бюджету, тобто 113 мільярдів гривень виділено на те, щоб платити грошове утримання українським воякам. Тому нам необхідно і надалі продовжувати нашу політику. Щодо збільшення грошового забезпечення для української армії, Національної гвардії, прикордонників і всіх військовослужбовців, які охороняють безпеку і мир в країні. Чи є джерело для того, щоб підвищити грошове забезпечення для української армії, купувати нову техніку, модернізувати українську зброю, підвищувати соціальні стандарти, зарплати і пенсії і наповнювати бюджет? Окрім економічного розвитку, є ще одне джерело. Це те, що передбачено законом України про державний бюджет в частині так званої конфіскації. Мова йде про активи колишнього режиму. Уряд не має права конфісковувати чи виносити вироки, чи будь-кого притягувати до кримінальної відповідальності. Але в уряда є право після проведення з фінансового розслідування накласти арешт на ті чи інші активи. І саме цим правом ми скористались минулого року: півтора мільярда доларів. Активів колишнього режиму знаходиться під арештом. Але до сьогоднішнього дня немає ні вироку суду, ні конфіскації цих активів на користь державного бюджету України. Я мав зустріч з Генеральною прокуратурою України, з Національним антикорупційним бюро з цією правоохоронною системою України. Вже протягом півтора року вироку суду немає. І я сподіваюся, що після нашої зустрічі українська правоохоронна система. Та судівство зроблять все для того, щоб кошти, які були вкрадені в народу України, були повернуті до бюджету, і це джерело буде використано на грошове забезпечення армії, на модернізацію армії і на підвищення соціальних стандартів.